Цього дня харків'яни знову прокинулись від вибухів. О 5 ранку одна з бомб розірвалася між школою та дитячим садочком, вибуховою хвилею зачепивши і низку житлових будинків, розташованих поруч. На місці прильоту волонтери, працівники цих закладів освіти, комунальники та спецслужби усувають наслідки обстрілу. Цей дом постраждав найбільше, вікна майже усі, ви можете бачити, вибите. Ми працюємо всіми бригадами, вишка з цього боку, сьогодні плануємо закінчити, закрити людям вікна. В інших будинках теж є весомі завдані збитки. Мешканці найбільш постраждалого будинку оговтуються від ранкового удару. Хто має сили та більш-менш прийшов до тями від пережитого стресу, наводить лад у розтрощених квартирах. Приліт стався на світанку, люди саме додивлялись свої найсолодші сни. А от Людмила Юхимівна говорить, цієї ночі їй не спалось, наче відчувала серцем щось лихе. Я якраз не спала, на пів на четверту прокинулася, возилася у телефоні. І вже на півп'яту чи в п'ять, як бахне, ну в мене балкон з однієї сторони і з другої. І там було відчинено, і там. Там решітки тільки зразу вискочили, я зразу раз одіялом накрилась. Телефон вислизнув. Потім думаю, що ж я лежу? Треба в коридор вискакувати. Вискочила в коридор. А потім одразу вдяглась і вибігла на вулицю. Тому що всі вже були на вулиці. Гострої реакції на стрес зазнали всі мешканці цього будинку. А от чи багато поранених – невідомо. Люди говорять, сподіваються, що всі сусіди живі і неушкоджені. Ми знаходились зараз в цій квартирі, а в нас тут подруга проживає, скуп'янська переселенка. Ну, удар був сильний, бо вилетіли всі вікна, двері, все повилітало. Всім бажаємо, щоб усі залишились живі. Матеріально це таке. Головне, щоб усі залишились живі і цілі. Ми не бачили мою подругу, зараз має підійти, може вона теж постраждала. Може в неї теж якісь рани, порізи, не розумію. Стоїмо, чекаємо. Я живу на третьому поверсі, у мене дитині год і 3 місяці. І це було дуже страшно, так як я цю дитину ждала 10 років. Я дуже боюся цю дитину втратити, бо я її дуже ждала. І ми підірвалися з дивана, усі втрьох, я, муж та мій син. І ми побігли до ванни, ми сховалися там. І від зриву ми не могли вийти у тамбір, так як там стояла швабра, і вона нам заблокувала двері. Дитина злякалася, ну ми старалися зробити так, щоб він себе почував не дуже спокійно. Ми його притиснули до себе, і я йому поруч кажу, що все буде добре, і я його від себе не відпускаю. Ми також живемо на 9-му поверсі. В мене також 10-місячна дитина маленька, яка також люлька під вікном. Нам пощастило. Ну, вікна повибивали всі, пощастило, що, знаєш, штори, напевно, затримали трішки скло. Добре, що всі в домі живі, переживаємо дуже сильно. Ми раді, що ми всі дружні, ми допомагаємо один одному. Не знаю, все буде добре. Дуже хочеться, щоб це усі побачили інтерв'ю і щоб це все скінчилося, бо у вас теж є діти, тому що це вбиття дітей, які вони не винні, що в країні війна, і коли ти ждеш дитину 10 років, і потім вона народжується у війні, і ти за дитину боїшся кожну хвилину, ти боїшся вийти на вулицю, щоб погуляти з дитиною, це дуже тяжко і дуже тяжко. Я хочу, щоб це все скінчилося поскоріше, і прошу зробіть щонебудь, щоб це все скінчилося поскоріше, щоб усі були живі та здорові. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків, новини.